Завершився черговий етап міжнародних змагань на санкороликах Кубок Бонни 2016. Голова суддівська колегія, організаційний комітет, вдячні вам, ті, хто прибув до нашого міста з нагоди проведення цього свята. Ви проявили свою майстерність, хтось досяг кращих результатів, а зараз, напевно, найприємніша процедура цього нашого свята – це отримати нагороди, які ви завоювали на цих змаганнях. Нагородження наших змагань будуть проводити Сінчук Сергій Ростиславович, голова Кременецької районної державної адміністрації. Стефанський Володимир Ананєвич, голова Кременецької районної ради. Риндич Ярослав, заступник міського голови міста Кременця. Представник Міністерства молоді і спорту, провідний тренер України саме спорту Степаненко Сергій Федорович. Головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Чорномідзе Зиновій Романович. Розпочинаємо нагородження переможців призерів змагань з наймолодших учасників. За третє місце серед дівчаток вікової групи 2005-2006 років народження третє місце завоювала Нікотєнєва Дарія, Львів. За друге місце Антонюк Вікторія, Львів. І за перше місце Черченко Вікторія, Львів. Серед юнаків 2005-2006 років третє місце завоював Пиза Назарій, Львів. Друге місце – Ломакович Олександр, Кременець. І перше місце – Фіцик Дмитро, Львів. Серед дівчаток вікова група 2003-2004 рік народження. Третє місце завоювала Коваль Вікторія, Кременець. Друге місце – Хитренко Наталія, Кременець. І переможницею змагань стала Туницька Юліана, Кременець. Серед юнаків 2003-2004 років третє місце завоював Марциновський Данило, Львів. Друге місце – Горін Костянтин, Кременець. І перше місце – Сохацький Олександр, Кременець. Шановні учасники
До нас на нагородження долучився міський голова міста Кременця Ковальчук Олексій Андрійович. Вітаю. Серед юнаків вікова група 1999-2002 років дівчат третє місце завоювало Елде Фрау і Жасмін Львів. Друге місце Драбінська Наталія Львів. І переможницю змагань стала Швайко Катерина Львів. Серед юнаків цієї вікової групи третє місце завоював. Друге місце Гіпський Олександр Кременець. І переможцем змагань став братусь Владислав Кременець. Серед юніорок третє місце завоювала Шлюсар Анастасія Львів. Друге місце Гула Дарія Львів. І переможницею змагань стала Левкович Ірина Львів. Серед юніорів третє місце завоював Собота Орест Львів. Друге місце Савицький Михайло Кременець. І переможцем змагань став Висецький Андрій Львів. Змагання жінок. Третє місце завоювала Павець Анна Кременець. Друге місце майстер спорту України, учасниця зимових Олімпійських ігор в Сочі Шхумова Олена Львів. І переможницею змагань стала майстер спорту України, учасниця зимових Олімпійських ігор в Сочі Стецьків Олена Львів. Змаганнях чоловіків третє місце завоював оболончик Олександр Кременець, майстер спорту України, учасник зимових Олімпійських ігор в Сочі. Друге місце завоював Дукач Антон Львів, майстер спорту України, який встановив рекорд в місті Вітербергу на трасі, який тримається до сьогоднішнього дня. І перше місце завоював Манзій Андрій Кременець, майстер спорту України, учасник зимових Олімпійських ігор в Сочі. Okay.
В програмі наших змагань було проведено дві командні гонки. Одна командна гонка була проведена серед міст на призи Національного олімпійського комітету, і друга була проведена в рамках Кубка Бонни серед збірних команд країн. За третє місце в командній гонці нагороджується команда Республіки Польща, місто Новий Сонж. В складі Кирбаса Марцин, Скорупка Каспер і Зярна Клавдія. За друге місце нагороджується команда міста Львів в складі Стахів Ігор, Гуркович Мирослав, Швайко Катерина. І перше місце завоювала команда міста Кременця в складі Братислава Владислава, Гріцька Олександра і Гуменюк Світлани. І в командних змаганнях на призи Кубок Бонни серед країн третє місце завоювала команда Республіки Польща у складі Войнаровська Наталія, Гола Даніель і Зубель Атур. Друге місце завоювала команда Республіки Болгарія у складі Іванов Цвятилін, Йорданова Емілія і Ангелов Павел. І перемогу здобула команда України в складі Манзі Андрій Кременець, Дукач Антон Львів і Стецький Олена Львів. Шановні учасники, глядачі, а зараз ми до напутнього слова запрошуємо голову Кременецької районної державної адміністрації Сергія Ростиславовича Сімчука, голову Кременецької районної ради Володимира Івановича Стефанського і міського голови міста Кременця Олексія Андрійовича Ковальчука. Доброго дня, шановні учасники змагань, суддівський корпус, організатори, вболівальники, батьки, всі, хто сьогодні приїхав підтримати наших спортсменів. Приємно, що вкотре на Кременеччині стартує і так успішно проходить ці змагання. Усім хочу побажати такого, як сьогодні, мирного сонячного неба над нашою Україною, над нашими сусідами, сусідніми державами, міцного здоров'я, кращих результатів і перемог у своєму житті. Слава Україні! Шановні учасники, ось і закінчилися 16-ті міжнародні змагання санкороликів. Я радий з того, що вони відбуваються рік по рік, і надіюся, що ця традиція буде жити і буде примножуватися. Хочеться бачити на цій
хорошій, старовинній вже на сьогоднішній день арені. Більше команд, більше учасників. Хочу вас запросити на слідуючі змагання, які відбудуться слідуючого року. І всього вам найкращого і хороших спортивних успіхів. Слава Україні! Шановні учасники змагань, судді, гості, кременчани, надзвичайно приємна подія в черговий раз відбувається в нашому місті. Надзвичайно приємно, що приїхали наші сусіди. Трішки прикро, що не в такій кількості, як би хотілося, але це є на це об'єктивні причини, і вони зрозумілі. Тому я хочу побажати кожному з вас миру, міцного здоров'я, Божої опіки. Ну і звичайно, щоб на другий рік кількість учасників була більша. На другий рік, щоб ми вже почали робити реконструкції нашої санної траси, для того, щоб ми могли приймати як міжнародні, так і змагання світового рівня. І мали можливість готувати кадри, які би на Олімпіаді привезли би в Кременець, врешті-решт, перше золото. А перспективи для того є. Добра, миру, щастя, благополуччя і до нових зустрічей. Дякую. Ще раз велика вдячність учасникам наших змагань. Щасливої вам дороги, успіхів вам на спортивних аренах за кордоном. Незабаром почнеться зимовий сезон. І до нових зустрічей в Кременеччині через рік.